Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole Koníček. Vaše hobby. Váš koníček. História je môj koníček. História moje hobby. Vy ľúbite sport? Máte radi šport? Ні, література не моє хобі. Ні. Література? Література. Не. Мой коніček. Моє хобі. Мой коніček є вебовий дизайн. Моє хобі. Веб-дизайн. Моє хобі – спорт. Моїм конічком є спорт. Моє хобі – спорт. Історія – моє хобі. Історія є... Мой коничек. Веб-дизайн – моє хобі. Вебовий дизайн – мой коничок. Коничек. Веб-дизайн – моє хобі. Кіно. Кіно. Історія. Історія. А література. І література. Я люблю спорт. Мам рад спорт. Я люблю спорт. Мам рад кіно. Є. Люблю кіно. Ви любите кіно? Ви маєте раді спорт? Ви любите кіно. Вебовий дизайн є мій коніček. Веб-дизайн – моє хобі. Я люблю це робити. Рад то робим. Nie. Ni. Literatúra nie je môj koníček. Literatúra. Ne. Moje. Hobby. Toto nie je váš koníček. Se. Ne. Vaše. Hobby. Rád to robím. Je. Ľubľu se robite. Perfektne.